Добрий вечір. СТН про ключові події середи у студії Лілія Гулейн. І ось, що сьогодні відбувається. Сутички, провокації, сльозогінний газ та розібрана бруківка. Мирні мітинги більше не мирні. Що реформувати найперше – медицину чи політику? Депутати в облозі і перед непростим вибором. 8 мільйонів гривень на утеплення медзакладів. Чи ефективно використали бюджетні гроші? Станцію метро Харківська звільнили від незаконних мафій. Чи на всі кіоски чекає така ж доля? Мирні мітинги усе складніше називати мирними. Якщо день у наметовому містечку був відносно спокійним, то вже увечері знову сталися сутички. Був і сльозогінний газ, і розібрана бруківка. Щоправда, далі не пішло. Ніколета Бокшан розповість більше. Близько 17-ї години ситуація на Грушевського загострилася. Хто спровокував сутички – невідомо. Одні очевидці стверджують, що самі активісти тиснуть на охоронців порядку, провокуючи на застосування сили. Інші – що правоохоронці намагалися штурмувати намети. Сиді на палатці, ось в цій палатці. Чую, почався якась хопошнеча. Чую, виходжу, але хлопці почали, кажуть, тривога. Я підходжу, бачу, вже заходять біркоти вже ж. Тобто почали вони цими, ну, то, що вчора відібрали в Національній гвардії щити, стукати. І почали біркот на нас нападав. Факт, що вони зламали забор раз. По-друге, вони вломилися до Донбасу, і хлопців, добровольців, вони газом травили. Кілька радикалів почали зривати бруківку. Частина активістів закликала цього не робити. Люди кричали, що це провокація. Утім, до протистояння не дійшло. У силовиків бруківка не полетіла. Бруківку не кидали, намагались деякі окремі мітингувальники там вирвати кілька бруківок, але заспокоїлись. Очільник поліції зазначає, що протягом вівторка і вночі тривали перемовини, аби акція повернулась у мирне русло. Втім, умовляння на радикально налаштованих протестувальників не подіяли. Сьогодні ввечері мітингувальники, особи, які знаходяться в наметовому містечку, не знаю, як їх характеризувати, вистроїлись з метою, маючи намір на меті пройти по центральній частині міста Києва до деяких адміністративних зданій державних установ. 18-ї години в містечку почали утворювати ось такі захисні ряди щитами. Кажуть, готуються до ймовірної нічної атаки. Охороняємо наметове містечко, тому що була спроба захопити. З наметів забрали кілька людей вже. А як думаєте, буде ще вночі таке повторювати? Ну, думаю, що так, вони будуть старатися, мабуть, розігнати. Ми атошники, які воювали за вас під Донецьком, тепер ми воюємо тут. Проти нас пустили псов влади, які не соблюдають закони. Ми просто стоїмо, вони нас викрадають. Правоохоронці зазначають, поліція лише слідкує за порядком і за тим, аби не постраждали мирні громадяни. Натомість активісти напередодні розбили частину автобуса Нацгвардії та викрали 80 щитів. Вчора частина мітингувальників розбила автобус Національної гвардії та викрала приблизно 80 спецзасобів щитів. На протязі всього цього часу, з вчорашнього дня, з ними проводились перемовини в мирний спосіб, щоб вони повернули все це. Була порушена кримінальна справа за статтею 186 грабіж. За цим фактом і затримали 13 осіб. Усіх доправили до Печерського райвідділку. Після складання адмінпротоколів частину затриманих відпустили. Наразі потрапити в епіцентр подій важко. Перекриті вулиці Грушевського, Садова та Шовковична. Ніколетта Бокшан, Олег Борщевський, телеканал «Київ». І що зараз відбувається в урядовому кварталі, дізнаємось наживо в Ольги Киселевич. Олю, де ти, що ти бачиш і чи все спокійно? Вітаю, студія, вітаю, Лілію. Ми зараз знаходимося у самому серці урядового кварталу. Наразі все спокійно, активісти слухають музику, співають пісні, спілкуються між собою. Люди несуть їм продукти харчування, теплий чай, каву. Наразі активісти не збираються розходитись по домівках, кажуть, не підемо, доки народні обранці не почують наші вимоги. Наразі в мене вся інформація, студія. Олю, чи є там представники політичних сил? Є представники різних політичних партій. Також важливо зазначити ще, що порядок акції охороняють правоохоронці.
Дякуємо, Олю. Ольга Киселевич, з протестного урядового кварталу. Там усе спокійно, наразі вже звучить музика. І щодо затриманих, після встановлення анкетних даних, отримання пояснень та складання матеріалів, усіх їх відпускають. Про це розповів керівник департаменту комунікації Нацполіції Ярослав Тракало. І за фактами вчорашніх заворушень, поліція відкрила 3 кримінальні справи за статтями погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, умисне знищення або пошкодження майна і 3-я про грабіж. Йдеться саме про майно МВС. Сьогодні Антон Геращенко оприлюднив відео, на якому видно, як мітингарі провокували правоохоронців, зривали шоломи і били палицями з ланцюгами. Депутати до своїх робочих місць вранці діставалися попід землею через тунелі між комітетами і парламентом. На засіданні продовжували узгоджувати поправки до законопроєктів про медреформу, утім через короткий день до голосування не дійшли. Богдан Бур'яненко про день у Раді. Не поспішаючи, без ентузіазму до роботи, у сесійну залу заходять нардепи. На сигнальному голосуванні зареєструвалося трохи більше як 300 депутатів, та частина одразу ж вийшла. Хтось у телефоні грається, дехто читає останні новини. На початку засідання сесійна зала починає нагадувати вчорашню погоджувальну раду. Знову образи, теревені та критика головного законопроекту дня – медреформи. Відволікайтесь на другорядні питання. Боретесь за владу. Боряться за себе і боряться за владу. Робіть висновки, придурки. Оці реформатори, де отам пусто, це вони за медичну реформу. Це та реформа, яка вирішує долю людей в Україні. Вона не вирішує долю багатьох з нас, у яких є гроші на платні послуги. У такій атмосфері народні обранці продовжують працювати над правками до законопроекту 6327 медичної реформи. Під час засідання вдалося розглянути більше як 500 пропозицій, та жодній не вдалося дати зелене світло, бо ж під час голосування у залі близько сотні депутатів, а для того, щоб правку внесли у законопроект, потрібний мінімум 150 голосів. Усі пропозиції депутати не встигли розглянути. На завтрашнє засідання залишилось 104 правки. Після їх обговорення голосуватимуть безпосередньо за законопроект. Суспільство чекає, врешті-решт, щоб ми розпочали реформування медичної галузі, тому що гірше ситуація, як є, не буде. Треба розпочинати і врешті вводити страхову медицину. Фракція «Самопоміч» буде голосувати, бо це є справжня реформа, вона змінює основну парадигму нефінансування лікарських закладів, закладів охорони здоров'я, а фінансує безпосередньо первинну медичну послугу. Таким чином підтримуватиме медреформу коаліція, а це блок Петра Порошенка і Народний фронт, і разом з ними об'єднання «Самопоміч». Загалом це 245 депутатів. Цього має вистачити для позитивного голосування за законопроект. Завтра ми зможемо досить швидко дійти до прийняття рішення по медичній реформі, перейти до питань зняття депутатської недоторканності. Також завтра в порядку денному проект про зміну виборчого законодавства, а також розгляд бюджету в першому читанні. Богдан Бринько, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». Тим часом на сході країни загострення. Двоє загиблих і четверо поранених бійців – це наслідки бойових дій минулої доби. Окупанти відкривали вогонь аж 44 рази. Сьогодні провокації продовжились. Від опівночі на час до 6 вечора уже відбулося понад 20 обстрілів. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Але бої ведуться вздовж усієї лінії фронту. Поранень сьогодні зазнав один український захисник. Торговельні кіоски у метрополітені не повинні заважати вільному проходу пасажирів, зазначив сьогодні столичний голова під час виїзної інспекції на станцію метро Харківська. Там уже демонтували фактично усі незаконні малі споруди. Чи така ж доля чекає на решту мафію підземки, знає Катерина Бенько. У нас возле дома порядка 50 мафій було, але половину ми, активісти нашого дому, благодаря ще адміністрації, немножечко убрали мафію, благодаря благоустрою. А половина так і осталась. Пані Севгіль скаржиться. Незаконні тимчасові споруди заважають їй вільно почуватися у своєму місті. Це стосується і мафів у самому метрополітені. 3 роки тому столична влада почала прибирати незаконні споруди в метро. Попри шалений опір торговців, цьогоріч, наприклад, демонтували більше ніж 1000 тимчасових конструкцій. У нас ключове завдання для того, щоб станції метро використовувалися виключно як транспортна інфраструктура. Ми бачимо, що у нас велика кількість проблем, коли проходи, які призначені для того, щоб люди без перешкод заходили в метро, виходили, вони перетворюються
такі імпровізовані торгові точки, несанкціонована торгівля. Впродовж двох тижнів ті МАФи на метро Харківська, у яких закінчились договори, мають прибрати самостійно. Якщо ж власники тимчасових споруд цього не зроблять, то за справу візьмуться комунальники. Сьогодні-завтра інспектори благоустрою вийдуть на цю територію, вручать всім приписи про надання проєктно-дозвільної документації. Всі ті, які надають нам документацію, які в нас є в базі як незаконні тимчасові споруди, будуть демонтовані після закінчення трьохденного терміну, після вручення приписів. За словами мера, у метро тимчасові споруди демонтували винятково з держвиконавцями та за рішенням суду. Загалом знесли понад 3 тисячі квадратних метрів площ. Майже 70% торгових площ, які незаконно були розташовані по рішенню суду, прибрали. Зараз метрополітен виглядає зовсім по-іншому, але ще залишились переходи, які нам потрібно ще прибрати. Водночас, за словами міської влади, підприємці, МАФи яких відповідають правилам пожежної безпеки та не перешкоджають шляхам евакуації населення, за рішенням депутатів Київради продовжили договори і законно працюють. Нині у столичній підземці менш як 2 тисячі квадратних метрів легальної торгівельної площі. На самій же станції метро Харківська залишилися лише поодинокі тимчасові конструкції. Три МАФи залишилося, але вони не на шляху пасажиропотоків. Тобто вони стоять в дозволених місцях протипожежними правилами. А вже невдовзі почнуть демонтувати МАФи на інших станціях метро, зокрема і на Майдані Незалежності. Катерина Бенько, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Майже 90% столичних будівель у період опалювального сезону втрачають тепло через неутеплені стіни і вікна. І нині це найбільша проблема. Про це йшлося під час щорічного муніципального форуму «Енергоефективна столиця». За останні 3 роки у Києві створили кілька програм з енергоефективності. Сьогодні фахівці цієї сфери ділилися досвідом у питаннях термомодернізації, теплоізоляції та економного освітлення. Застосування енергоефективних систем передусім допоможе заощадити людям гроші. Вкладені людьми кошти, порядка 13 мільйонів гривень, в минулому році вже дали економію 8 мільйонів гривень за рік. Тобто півтора опалювальних сезону окуповуються ті заходи, ті інвестиції, які роблять люди. І мають потім чисту живу економію своїх грошей на комуналці. Енергоефективність важлива на сьогоднішній день всім, тому що у нас дуже сильно повисились тарифи, у нас дуже сильно повисилась ціна на газ, на енергоносителі. Поэтому экономия сегодня, наверное, вопрос, я думаю, номер один. Как только начинается отопительный период, люди стремятся экономить свои счета. Если говорить конкретно по энергоэффективности, то это очень важный вопрос, потому что сейчас около 40% энергии, которую потребляет Украина, это жилой сектор. И сейчас вот очень рад, что Киевский совет внедряет такие программы, такие финансовые инструменты, которые позволяют сделать наши дома, конкретно обычных жителей дома, более энергоэффективными. Близько 8 мільйонів гривень спрямували цьогоріч з бюджету на енергозбереження у закладах охорони здоров'я, як утеплили приміщення і чи ефективно використали кошти, інспектували сьогодні столичні посадовці. Яскрава та різнокольорова – саме такий вигляд має утеплена дитяча поліклініка номер 2. Батьки разом із маленькими відвідувачами в один голос стверджують – веселкові стіни створюють святковий настрій. Мені теж подобається, ярко, так красиво. Неожиданно було, коли це все відбувалося. Звісно, не очікували ми, що наша поліклініка буде така красота. Утеплитися поліклініці вдалося завдяки міській цільовій програмі підвищення енергоефективності. У закладі змінили вікна, провели термозонацію приміщення та полагодили дах. Окна просто випадали вже. Чому виборочно і вийшло? Тому що в першу чергу ставили окна, які вже випадали. Їх невозможно було вже відкрити і закрити, не говоря про те, щоб утеплити якось. Не відстають і у дитячій поліклініці номер 1. Там наразі активно ведуть роботи з термозонації медичного закладу. В стаціонарній частині ми зробили 40% замінили окон, і зможемо тільки зробити, в тому числі пищеблока, і зможемо зробити кусочок пищеблока, замінимо фасад. Місто виділило на цільову програму енергоефективності близько 8 мільйонів гривень. В цьому році заплановано виконати частину робіт з термосанації будівель. Ми бачили частину виконаних робіт на вулиці Копилівській, зараз бачимо на проспекті Правди також частину виконаних робіт. Близько 8 мільйонів гривень було виділено на проведення такого роду робіт. В наступному році, сподіваюся, що ми
ті об'єкти, які ми почали, це стосується не тільки дитячої клінічної лікарні номер 9, що стосується термосанації, завершимо обов'язково, тому що бачимо, навіть зараз при незавершених роботах ми бачимо економію тепла приблизно 15-17%. Усі ремонтні роботи завершать вже у 2018-му. Також у планах столичної влади запровадити наступного року енергоощадливе освітлення у всіх столичних лікарнях. Ольга Киселевич, Андрій Гегель, телеканал «Київ». Наступного року кожен абітурієнт зможе подати заяву вступника лише до 7 вишів, а не до 9, як раніше. Але на 4 спеціальності це залишилось. Про нововведення вступної кампанії 2018 розповіли у Міністерстві освіти. Зокрема, на лікарські спеціальності встановлюється єдиний мінімальний прохідний бал – 150. За бюджетні місця дозволять позмагатися і тим, хто складав ЗНО ще у 2016 році. Виняток лише іспит з іноземної мови, його доведеться перескласти. А ще планують впровадити так званий творчий зал, який проводитимуть паралельно з творчим конкурсом. Усі деталі згодом опублікують на офіційному сайті міністерства. Освітяни кажуть, радикальних змін у вступній кампанії 2018 не буде. В цьому році радикальних змін немає. Ці зміни, про які ми сьогодні казали, ну, це чуючи такий поміркований характер тих робочих змін, які щороку мають вноситись, мабуть, дома в прийом. Ось такі події вже відбулися. Будемо стежити за усім важливим і далі. Дивіться СТН-23. Ну, а наразі Руслан Цвірін про не менш важливі спортивні новини. Залишайтеся. Вітаю вас, шановні друзі. Київські динамівці у четвер проведуть свій третій поєдинок у груповому турнірі Ліги Європи. На Євроарені восени справи підопічних Олександра Хацкевича складаються краще, ніж на національній. Наші футболісти з 6 очками впевнено лідирують, випереджаючи на 4 пункти найближчих переслідувачів швейцарський Young Boys у груповому турнірі Ліги Європи. Той самий Young Boys, який влітку вибив киян з кваліфікації Ліги Чемпіонів і саме з якими зіграють завтра на НСК Олімпійському підопічні Олександра Хацкевича. На передматчевому тренуванні хіба що Євген Хачаріді займався окремо від інших, у нього запалення сухожилля. Усі інші у гарній фізичній формі, що не скажеш про психологічну форму після нещодавньої поразки в Одесі. Мы все живем надеждой, да, я точно так же надеюсь, что ребята отошли от тех неудачных игр, которые были и у нас, и там в сборной Украины. Так что, да, непростой период, но говорим, что каждая игра – это новая история, и к ней нужно подходить готовым на 100%. Склади і «Динамо», і «Янг Бойс» після їхніх літніх протистоянь у кваліфікації Ліги Чемпіонів зазнали певних змін. У нас головна втрата – Ярмоленко, а стан швейцарського клубу також залишило декілька виконавців. Проте і нинішній «Янг Бойс» здатен створити проблеми для київського «Динамо». Принаймні, у цьому переконані гості. Виїзні поєдинки для них складаються не дуже вдало. Зокрема, влітку вони програли киянам на НСК Олімпійському 0-1. Розуміють, що важко буде і зараз. Але в той же час стверджують, що підготувалися дуже добре. Ми раді знову приїхати до Києва. У нас не дуже приємні спогади про попередній візит. Але потім вдома ми переграли «Динамо» і тому зараз налаштовані рішуче. На нас трохи тисне те, що ми відстаємо від киян на 4 очки, але ми гарно підготувалися до нової гри. У нас зараз дуже гарний склад. Ми зробили висновки з попередньої поразки від «Динамо» і сподіваємося, що матч у четвер залишить нам приємні спогади. Донецький «Шахтар» здобув вольову перемогу у Лізі чемпіонів, ще й у гостях у Нідерландах. У третьому турі групового турніру гірники у Роттердамі здолали тамтешній «Фейенорд». З перших хвилин господарі за шаленої підтримки рідних трибун полетіли в атаку, і їхній швидкий гол не став несподіванкою. Відзначився Бергейс. Але «Шахтар» не розгубився. У середині першого тайму донечани зрівняли рахунок. Фред довів, що недарма його викликають до збірної Бразилії, вивівши на ударну позицію Бернарда, і той не схибив 1-1. Після голу гірників гра не заспокоїлася, а пішла на зустрічних курсах. На початку другого тайму Будко навісив на Бернарда і найнижчий у складі гостей гравець вивів «Шахтар» вперед. Навіть за переможного рахунку «Шахтар» продовжував пресингувати на чужій половині поля і не давав спокою «Фейенорду». Перемога 2-1 виявилася цілком логічним завершенням матчу.
Це була важка гра. Мені сподобалися обидва м'ячі Бернарда. Якщо ми згадаємо жеребкування, то 90% людей не повірили б, що зараз у нас будуть дві перемоги. Попереду теж буде важко. Нам потрібно зіграти ще три поєдинки. Наполі і Манчестер Сіті – це два фаворити на вихід з групи. Але, як я і говорив раніше, я вірю в нашу команду. В іншому матчі групи F Ліги чемпіонів Ман-Сіті вдома здолав Наполі 2-1. У наступному турі ці ж пари команд збережуться. Поєдинки відбудуться у Неаполі і Харкові. Для збільшення шансів на плей-офф Шахтарю треба брати очки з аутсайдером за 2 тижні 1 листопада. Спорткомплекс «Восход» повернуть до комунальної власності. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. Сьогодні він відвідав одну з найбільших у Дарницькому районі спортивних споруд. Спортивний клуб «Восход» вже не перший місяць потерпає від рейдерського втручання. Усе через те, що офіційно спорткомплекс зі стадіоном належав збанкрутілому ще 97-го року київському радіозаводу. Але територія у майже 4,5 гектари на приміщення комплексу розміром у 7 тисяч квадратних метрів було продано невідомому інвестору за 800 тисяч гривень. У плани нового господаря заняття спортом не входять. Про це свідчать мародерські навали невідомих, останнє з яких навіть завершилося кровопролиттям. Через те, що судовий процес триває, майно заарештоване, але це все одно не зупиняє рейдерів. Я думаю, що весною вже наступного року у нас буде, по нашому плану, дане здання на балансі міста, где мы сможем сразу включить бюджетные деньги для того, чтобы сделать ремонт, привести его в порядок. И здесь были спортивные секции для детей, занимались этим спортом. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.